дорогі одесити та гості нашого міста. Друзі, незабаром ми відзначаємо 31-ту річницю нашої незалежності. На цей день припадає ще одна дата. І вона зовсім не святкова. Півроку з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Сподіваюсь, ці півроку вистачило, щоб окупанти зрозуміли, ми нікому не дозволимо позбавити нас України, нашої незалежності. І ми будемо боротися стільки, скільки треба, доки ворог остаточно не покине нашу землю. Наші цінності непохитні. Воля, суверенність, прагнення свободи та незалежність. Напередодні свята схиляю голову перед нашими військовими, які сьогодні захищають наші цінності. Дякую волонтерам та всім, хто допомагає наближати перемогу. Ми всі зараз одне ціле, яке здатне дати відсіч тим, хто приходить до нас без запрошення. Я вітаю всіх нас з наступаючим святом. Віримо в нашу перемогу. Мирного українського неба всім нам. Слава Україні! Thank you.